В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Трагічна пожежа сталася сьогодні у Києві о півдні. Загинуло троє людей. Загорілась квартира на 7-му поверсі багатоповерхівки в Шевченківському районі. Але рятувальники довго не могли потрапити до житла через броньовані двері. У результаті один чоловік вистрибнув з вікна палаючої квартири і розбився на смерть. Ще два трупи рятувальники знайшли, коли нарешті потрапили до помешкання по драбині. Це були господарка квартири та її донька. Обидві з проламаними головами. Двері ж виявилися заблоковані зсередини шафою. Відтак, попередня версія правоохоронців – убивство з навмисним підпалом. Припускають, що чоловік був квартирантом. Він убив жінок, підпалив квартиру і сам вистрибнув з балкона. Мотиви поки невідомі. А от у полтавській трагедії є нові деталі. Сьогодні стало відомо, що у стрілянині загинув 20-річний спортсмен-професіонал у змішаних бойових мистецтвах Святослав Пилипенко. Бійка між двома групами людей сталася на пляжі мікрорайону Дублянщина напередодні увечері. За інформацією видання «Комсомольська правда», компанія, у якій був Святослав і його батько, святкувала чийсь день народження. І в них стався конфлікт з власником місцевого кафе та його сином. Свідки розповідають, що врешті відпочивальники викликали на допомогу друзів. Ті приїхали з битами і травматичною зброєю. У бійці син власника кафе вистрілив з дробовика у груди спортсмена. Очевидці по-різному оцінюють трагедію. Хтось каже, що цей постріл був самозахистом, а хтось вважає, що нападом. Також травмовані троє людей. Серед них 7-річний хлопчик. Він поранений від рикошету кулі. Міліція кваліфікує події як конфлікт, що переріс у бійку та стрілянину. Відкрито кримінальне провадження. Поліція затримала чоловіка, який вистрілив та вбив Святослава. Але слідчі вважають, що саме компанія убитого спровокувала конфлікт. Компанія, яка фактично спровокувала цю бійку, складалася в основному з раніше судимих осіб, які вже раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини, такі як розбойні напади, вбивства. В АТО сьогодні вранці поранені двоє наших армійців. Це сталося у районі Кримського та біля Авдіївки. А минулої доби один військовий загинув, підірвався на міні неподалік селища Піски. Інший же був поранений ворожим снайпером під час обстеження дороги, якою мала проїхати місія ОБСЄ. Загалом за минулу добу терористи атакували 15 разів. Уже кілька днів не спадає напруга на Луганщині, найгарячіше біля Станиці Луганської та на околицях Попасної. Містечко Щастя терористи обстріляли із зенітної установки, а Кримське накривали мінометним дощем. На Приморському напрямку окупанти били з гранатометів по позиціях неподалік наших опорних пунктів у Талаківці і Водяному. Під мінометним вогнем опинились Широкине і Павлопіль. Бойовики продовжують періодично вести вогонь по позиціях Збройних сил України з важкого озброєння, зокрема мінометів. Українське командування залишає за собою право на ведення вогню у відповідь на агресивні дії з боку противника у випадку загрози життю українських військовослужбовців. ОБСЄ ж оприлюднило нові дані про жертв війни на Донбасі. З початку року 62 мирних жителів загинуло і 283 зазнали поранень. Крім того, фахівці місії зафіксували вчора суттєве збільшення кількості вибухів. На Донеччині – в семеро. Напередодні їх було 190, а на Луганщині – втричі – 540. Також з 24 липня по 8 серпня бойовики 10 разів перешкоджали проїзду патруля ОБСЄ. Бійці, які воюють у зоні АТО, вже з вересня отримають підвищену зарплату. Відповідний наказ підписав міністр оборони Степан Полторак. Йдеться про так звані атошні доплати. У середньому виплати зростуть на кілька тисяч гривень. Але, приміром, доплата за першу лінію оборони зміниться із 7,5 тисяч гривень до 10. Ті, що боронять Україну на другій лінії, отримуватимуть додатково не 3,5 тисячі гривень, а 4,5 тисячі. Ті, хто розікрав гроші з проєкту «Стіна» на українсько-російському кордоні, заарештовані. Сьогодні відповідне рішення ухвалив Солом'янський суд Києва. Зокрема, екс-начальник відділу будівництва Держприкордонслужби України Володимир Целко отримав 60 діб арешту або заставу – 8,5 мільйонів гривень. Словами прокурорів, Целко підписував акти виконаних робіт, але насправді роботу ніхто не виконував. Такий самий термін, але з меншою заставою – 3,5 мільйони гривень – присудили начальнику управління капітального будівництва Держприкордонслужби Олександру Атаманюку. Він начебто головний фігурант справи. Також суд заарештував на
60 діб з правом внесення застави ще 5 посадовців. Нагадаю, 8 серпня НАБУ затримала підозрюваних у розкраданні грошей проекту «Стіна». Йдеться про майже 17 мільйонів гривень. Путін готується застосувати системи протиповітряної оборони на кордонах Білорусі з Євросоюзом та Україною. Робити це йому дозволять зміни до закону про спільну з Мінськом охорону кордонів. Ці поправки господар Кремля вже вніс до Держдуми на ратифікацію. Протокол про внесення змін Москва і Мінськ підписали торік восени. Йдеться про порядок застосування зброї та бойової техніки. 250 кілометрів пішки пройшов мер Конотопа до Києва, аби привернути увагу до проблем міста. Артем Семеніхін – офіцер, учасник АТУ. За його словами, вже 6-й місяць у Конотопі не відбуваються засідання міської ради. Без них неможливо виділити гроші на капітальні ремонти, зарплати та допомогу хворим дітям. До Києва мер прийшов, аби передати до адміністрації президента звернення про розпуск міської ради Конотопа. До Семеніхіна вийшла керівник приймальні президента Ганна Кільова. Ось це звернення. Я віддаю його публічно. Я сподіваюся, президент це почує сьогодні. І завтра повністю весь склад з фракції БПП буде присутній там і проголосує. Пане Артеме, все буде відповідно до встановленої процедури, передано керівництву держави. Так що приймальна президента виконує всі свої функції. Десятки років просили владу і врешті взялися до справи самі. На Волині селяни зібрали гроші, аби відремонтувати жахливу дорогу до райцентру. І хоча на асфальт не вистачило, але шлях таки зроблять. Що його будують? Дивіться після 15 секунд реклами. Цю дорогу в селі Клітецьк збудували ще за Союзу. Відтоді і не ремонтували. Нині шлях вщент розбитий. Люди бідкаються. У негоду дістатися до райцентру можна хіба трактором. По такій дорозі їхати, я сам стільки від'їздив, то ламається підвізка, запчастини дорогі. Тепер все. У селі майже півсотні дворів. Кожна третя родина має машину. Автобуси сюди ходять рідко, тому допомогти з ремонтом чиновників просили не раз. Та марно. Ми запланували знову 100 тисяч з бюджету, то вони нам виділили з обласного 20 тисяч. Ну, ми, звісно, не згідні на таке співфінансування 100 на 20. І то ми вирішили, що лучше будемо своїми селами ремонтувати. Тож на ремонт склалися усім селом, хто скільки міг. Зібрали 50 тисяч гривень, закупили будматеріали та взялися латати ями. Люди визнають, бетон – то не асфальт, але протриматися має щонайменше 2 роки. В людей є своя техніка, трактора, хто вчепив бетономішалку, хто пісок, хто воду. Пропорцію 1:3 пісок, щебінь і цемент. Робимо таку пропорцію і заливаємо. До цього ремонтувати автошляхи чоловікам не доводилося. Кажуть, не складно. Головне – правильно змішати бетон і рівно його покласти. Щоб не перекривати рух, ми центральну дорогу розділили на 2 половини. Тобто одну половину заливали і ставили огороду, огорожу таку огороджували, а цю сторону з ямками не перекривали. Звідси до райцентру 8 кілометрів. Селяни хочуть залатати половину дороги. Іншу частину має відремонтувати місто. Дорожники зізнаються, довести до ладу цей шлях не мають грошей. Щоб її зробити асфальтобетоном, перекрити, треба порядка 20-25 мільйонів. Ну, фактично, скажімо, кошти області всі мають піти на одну окрему дорогу. Тим часом жителі Клітицька вже відремонтували майже 3 кілометри дороги, тож вийшли на фінішну пряму. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV. Сотні тисяч українців не можуть отримати гроші за лікарняння. Усе через те, що в медзакладах немає офіційних бланків. Що робити хворим та коли ж врешті будуть формуляри, дізнався наш Василь Саф'янюк. Пані Людмила при надії. Жінка очікує 2-го хлопчика. Та настрій у неї не святковий, а тривожний. Місяць тому вона оформила декретну відпустку. Але замість традиційного бланку лікарняного листка отримала ось такий папірець із печатками. На цій довідці записана вся необхідна інформація, але внизу вказано – не підлягає оплаті. Сама медик за фахом, 31-річна Людмила, неабияк хвилюється. Каже, замість того, аби спокійно готуватися до пологів, нині регулярно змушена телефонувати у жіночу консультацію та дізнаватися, коли ж будуть бланки, адже гарантованих державою грошей отримати не може. Сказали, чекайте, але мені вже народжувати 1 вересня. І я кожен тиждень телефоную, і там відповідають, що немає лікарняних листів, то вони печатають, скоро будуть, але відповіді, на жаль, немає.
У Броварській лікарні про проблему з бланками вже втомилися говорити. Кажуть, лікарняних листків їм бракувало ще з кінця минулого року, на початку 2017-го. Обласне управління позичили бланки в інших закладах Київщини. Та це ситуацію не врятувало. З кінця березня замість традиційних листків почали видавати тимчасові довідки. Відтоді тільки в цьому районі таких тимчасових лікарняних накопичилося майже 3 тисячі. Як тільки будуть офіційні бланки, їх усіх потрібно буде переписати. Ми отримуємо щоденно масу жалоб від населення. Людям треба йти в відпустку, людям треба отримати зарплату, людям треба отримати відпускні. Що вина міністерства в цьому приймало, то це я точно можу сказати. Схожа ситуація із бланками листків непрацездатності виникала останніми роками вже кілька разів. Але тоді її вирішували впродовж кількох тижнів. Та 2017-го проблема з лікарняними стала загальнодержавною. Керівник МОЗу Уляна Сопрун навіть заявила про саботаж. Тендери вже 2 рази були зірвані, і це було саботаж. Я це розумію. Ми далі працюємо в міністерстві, щоб ми могли завершити цю роботу. Коли був тендер, знову подали в суд, треба було знову оголосити тендер, знову дали в суд. Вже третій раз робимо тендер, сподіваємося, що вони вже будуть готові. З третьої спроби тендер на друк бланків таки провели. І ще й зекономили понад 230 тисяч гривень. Тепер у міністерстві обіцяють впродовж серпня розвести по всіх областях майже 7 мільйонів 700 тисяч листків тимчасової непрацездатності. Бланки листків непрацездатності закупили через систему електронних закупівель «Прозоро». Аукціон відбувся 18 липня. Договір з переможцем торгів був підписаний 2 серпня. Інформація щодо закупівлі доступна на веб-порталі «Прозоро.gov.ua». Поставка листків тимчасової непрацездатності в регіони відповідно до наказу МОЗ України про розподіл запланована на серпень. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, «Факти», ICTV. Минулий 2016 рік – найспекотніший за всю історію спостережень. Про це повідомило Національне управління з дослідження океанів і атмосфери США, яке спостерігає за погодою вже 137 років. Температура повітря порівняно із середнім показником зросла більш як на 0,5 градуса. Середня температура поверхні Світового океану також встановила рекорд – стала теплішою на 0,03 градуси. Екологи пов'язують підвищення температур із глобальним потеплінням і феноменом «Ель-Ніньо», відзначає. Головні тенденції зміни клімату на планеті збереглися. Рівень Світового океану піднявся, а концентрація парникових газів в атмосфері збільшилася. Зміна клімату особливо відчувається в українських поїздах. Там 42 градуси, дихати нічим, а відчинити вікна не всюди можливо. Тож пасажири навіть не притомніють. У дорогих вагонах з кондиціонерами теж не переливки. Під час тривалих стоянок вони не працюють. Пасажири рятуються від спеки, як можуть. Подробиці дивіться у спецрепортажі о 18:45. У Китаї жахлива аварія на швидкісній трасі провінції Шенсі. Загинули 36 людей, ще понад 10 травмовані. ДТП сталося рано вранці. Пасажирський автобус на великій швидкості врізався у стіну тунелю. Передня частина розтрощена практично повністю. Нині слідчі з'ясовують обставини трагедії. Серед версій – технічна несправність автобуса або помилка водія. Американська казка, яка стала реальністю. «Факти» розпочинають цикл репортажів про українців, які досягли неабиякого успіху у США. Це спільний проєкт із творчою групою фільму «Американська мрія у пошуках правди». Ми покажемо 7 історій. І перший матеріал про Юрка Шевчука. Йому казали, що кар'єри він там не зробить, що надії немає, а врешті він став професором одного з найвідоміших вишів світу. Професор Колумбійського університету Юрко Шевчук до Америки приїхав 1990-го на запрошення до літньої школи українознавства Гарвардського університету. І з перших днів на новій землі зрозумів – життя за океаном не казка. І поки яскравого голівудського сюжету не передбачається. Мені казали, що а ти що розраховуєш зробити собі тут якусь кар'єру? Ні. В першому поколінні українці завжди лягали гноєм, на якому вже в кращому випадку їхні діти могли зробити кар'єру. Тобі навіть нема на що надіятися.
1992 року Шевчук вступає на магістерську програму з політичних наук університету «Нова школа» Нью-Йорк, де за 4 роки здобуває ступінь магістра. Проте закріпитися у столиці світу українцю не вийшло, роботи не було, і хлопець емігрував до Канади. Але навіть там Юрка переслідувало відчуття, що професійне життя закінчилося. Куди би ти не подавався, тобі скрізь сказали, що ти занадто кваліфікований. До тієї міри, що я вже став забирати із своєї біографії згадку про свої вчені ступені і просто писав, що я закінчив середню школу. За словами Шевчука, він кілька років витратив на те, щоб брутально поламати себе, змінити систему мислення і з головою зануритися у новий для себе світ. Деякий час перекладав з української, польської та російської в Раді у справах іммігрантів та втікачів. А 2004-го виграв міжнародний конкурс і отримав посаду лектора української мови Колумбійського університету. Довго не міг звикнути до того, що тут на своїх професорів говорять по-першому за іменем. Не пан і не професор, а тільки, ну, майже так, як на ти. Тут не можна сказати, бо я так сказав. Тут дуже смішно робити вигляд, що ти все знаєш, так як я звик у Київському університеті. Нині Шевчук із посмішкою згадує своє українське професійне життя. Проте чітко визнає, можливість здобути якісну освіту в Україні і безкоштовно – то справді граціозно. Адже за рік в американських аудиторіях треба заплатити мінімум 44 тисячі доларів. А це не кожному під силу. Я коли викладав перший рік, перше літо, перший раз у Гарварді, нахиляючись над студентом чи над студенткою, щоб подивитися, як він чи вона пише, я міг покласти руку на плече, що в моєму понятті тоді в Україні не було нічим особливим. Директор школи трохи не зімлів. І сказав, що це може бути судовий позов за сексуальне домагання, якого я, очевидно, не мав на увазі. У закладі, де навчалися 4 американських президенти, українець Юрій Шевчук сьогодні формулює тези сучасного сприйняття світу для простих людей. Свідомість теж визначає буття. І це весь світ це зрозумів. Володимир Мула, спеціально для фактів, ICTV. Львів'яни збирають гроші на відновлення центру «Горіховий дім». Це тимчасова домівка для жінок, які за різних обставин опинилися на вулиці. В будівлі має бути і пекарня, де вони можуть заробляти гроші. Однак проєкт поки лише на папері. Що треба для втілення ідеї – дивіться далі. Відмовитися від тісечка з кавою, аби допомогти скривдженим жінкам. У такий спосіб українці вже місяць збирають кошти на відновлення львівського центру «Горіховий дім». Тимчасової домівки для тих, хто потерпає від насилля, безробіття та злиднів. Потрібно лише один раз скасувати посиденьки у кав'ярні, натомість 100 гривень перерахувати через українську біржу благодійності. Львів'янка Мар'яна – одна з тих, хто підтримала ініціативу. Цих 100 гривень – це не є великі гроші, насправді багато людей їх віддають, але це такий красивий спосіб, дуже такий дівчачий спосіб пожертвувати, віддати тістечко, щоб комусь стало легше. Ось це саме та будівля, на яку збирають гроші. Єдиний у Львові притулок для допомоги жінкам не функціонує майже рік, бо нове орендоване помешкання потребує капітального ремонту. Сума витрат чимала – понад 3 мільйони гривень. В майбутньому тут буде де відпочити, поїсти, отримати консультації психологів та юристів. Окремі кімнати облаштують і для мам із дітьми. Знайти прихисток у будинку одночасно зможуть до 13 жінок. Представники фонду запевняють, потреба є, тож діяти потрібно негайно. Запити до нас поступають майже щотижня. Допоможіть, допоможіть. Жінка, коли вона опиняється на вулиці, вона дуже швидко скочується по соціальній драбині. Тобто вона або починає торгувати своїм тілом, або спивається, або сколюється. Подібне сталося з Ольгою. Вона одна із перших мешканок жіночого притулку. Це тепер жінка успішно працює бухгалтером на підприємстві. Та після 5 років в'язниці на волі у неї не залишилось ані житла, ані роботи. Вона знайшла прихисток у Горіховому домі. Мене тут ніхто не принижував, мені ніхто не говорив, що я повернулася з місць позбавлення волі. От ти там, зечка, слухай, на що ти розраховуєш? Хто тобі там довірить? Щоб забезпечити жінок у скруті роботою, а притулок грішми, представники фонду створили власне соціальне підприємство. Надають послуги кейтерингу і печуть смачне печиво. Якщо жінка потребує місця праці і її ніде не беруть, але вона готова працювати, вона хоче вчитися, ми відкриті, ми готові брати таких людей на роботу. На нове житло для жінок завдяки благодійним внескам уже вдалося зібрати 200 тисяч гривень. Та цього поки замало, аби
розпочати ремонт. Ми знаємо, що навіть 1 гривна вона дозволяє реалізувати такі унікальні проекти, як цей. А ви вибираєте суму, ви робите своє пожертвування, і ви вместе з нами строїте цей дом для жінок, які оказались в кризисних ситуаціях. Якщо українці проект підтримують, перші жінки отримують допомогу вже взимку. Катерина Рудешко, Христина Величанська, Олег Гонтарчук, Факти, ICTV. А зараз запрошуємо на вікенд у Чехію. Країна дуже популярна серед туристів. З понад 10-мільйонним населенням минулого року там побувало понад 12 мільйонів туристів, три чверті з яких обрали Прагу. Чому, дізнавався наш спеціальний кореспондент Володимир Михайлов у співпраці з Радіо Свобода. Більше нас вразили, як у Празі зберегли середньовічні замки, палаци та костели. В місті важко знайти невідреставровану споруду. Здається, все це зведено кілька днів тому. На реставрацію старовинних будівель щороку витрачають понад мільярд доларів. Тут звикли дотримуватись традицій та шанувати історію. Відновлювати Прагу активно почали після Оксамитової революції 89-го року. І вже за 4 роки 8 кілометрів центру занесли до переліку об'єктів спадщини ЮНЕСКО. Відтоді Чеська Республіка щорічно звітує про збільшення потоку туристів. Передусім від багатої сусідки Німеччини. Однак останні роки все більше приїжджають гості з далекої Азії. Це Празький град із понад 10-віковою історією. Пожежі та битви перетворили середньовічний замок у 7 гектарів суміші палаців, костелів, замків та веж. Ось візитівка Праги – собор Святого Віта. Будували понад 6 століть. Колись тут правили королі, а тепер натовпами ходять туристи, інколи президент. Робоче місце чеського президента Мілоша Земана розташовано у найбільшій у світі президентській резиденції. Можливо, навіть у найбільшому у світі замку, як бачите. Зовні жодної охорони. Для особливо цікавих можна навіть заглянути всередину. Але далі вже скляні двері туди не пускають. Трохи подалі Староміська площа. Середньовіччя, центральний ринок Праги, місце для багатих купців та політичних інтриг. Саме тут стоїть Тинський храм із довжелезними 80-метровими шпилями. Ходить легенда, що саме ця церква надихнула Волта Діснея намалювати замок сплячої красуні. Навпроти, не менш старовинний астрономічний годинник 15-го століття – праські куранти. Щогодини над циферблатом відкриваються два віконця, в яких з'являються 12 апостолів. За переказами, міська влада так боялася, що майстер Ганеш зможе створити кращі хронометри для іншого міста, що чоловіка осліпили. Щогодини на Староміській площі перед праськими курантами збираються десятки туристів, щоб подивитися на виставу фігурок, яка триває всього кілька секунд. Щоправда, розібратися, який час показує старовинний годинник, досить важко. На годиннику видно рух землі, місяця та сонця. Нижній циферблат показує календарний день. Гордістю Праги найстаріший з 18 мостів – Карлів, з поважним віком 660 років. Півтисячоліття це був єдиний міст у Празі, який з'єднував обидва береги річки Лутави. Служив для проїзду королівських родин, а зі звичайних городян стягували плату. Аби міст простояв довго, астрологи навіть обирали дату початку будівництва. А в розчин для з'єднання каміння додавали яйця, молоко і навіть вино. Міст прикрашає 30 старовинних статуй. За легендами, вони здатні виконувати бажання. За легенду, саме з цього місця скинули у річку чеського священика Яна Непомуцького. Тепер це місце, аби загадувати бажання, але це справжній ритуал. Треба правою рукою торкнутися пальцями п'ятьох зірок над головою священика, лівою торкнутися хреста і ногою знайти мостовий свяшок. Тепер час загадувати бажання. У співпраці з Радіо Свобода з Праги Володимир Михайлов, Олександр Кулаков, Факти, ICTV. Журі конкурсу «Міс Україна Всесвіт-2017» обрало переможницю. Це Яна Краснікова, 18-річна киянка, яка вчиться у коледжі на психолога. Саме вона представлятиме нашу державу на найпрестижнішому міжнародному конкурсі краси «Міс Всесвіт». На церемонії володарка титулу отримала корону з білого золота, прикрашену діамантами і топазами. Її виготовили українські ювеліри. Загалом до фіналу конкурсу «Міс Україна Всесвіт» цьогоріч вийшло 16 красунь. Я в шоці, чесно. Я в такому шоці. Я навіть не очікувала. Раніше я ніколи у такому не брала участь. Ніколи. Це мій перший конкурс. І зразу перемога. Комісіляна – це конкурс, де побіждає дівчинка, яка добре, вона займається благотворительністю. Вона повинна всім подобатися, вона повинна бути комунікабельною.
На цьому факти з вами прощаються до 18:45. Гарного дня!